Сьогодні вночі, близько пів на першу ночі, стався вибух на залізничній станції «Основа». Внаслідок вибуху було пошкоджено цистерну, в якій знаходилося диспаливо. Це диспаливо призначалося для Збройних сил України. На даний час розпочато кримінальне провадження за статтею 113 Кримінального кодексу України – це диверсія. Досудове розслідування проводить Служба безпеки України в Харківській області, прокуратура Харківської області процесуально керує вказаним кримінальним провадженням. Пожежі не було, стався лише витік диспалива. Постраждалих немає, як я вже сказала, пошкоджено лише саму цистерну. На даний час на місці події лише завершила свою роботу слідчо-оперативна група, експерти вибухотехніки. За результатами перших експертиз ми зможемо сказати, що саме вибухнуло.